Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Ірина Гнатюк, жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. Вечір добрий. Сьогодні розкажемо наступне. У Харкові почали дезінфікувати під'їзди, як часто оброблятимуть їх. Поліцейські посилили патрулювання у парках та скверах на час карантину. У Харкові медикам та волонтерам пропонують безкоштовне користування велосипедами. Дві нові підозри на коронавірус зафіксували на Харківщині. Це люди з однієї родини, обидва самоізолювалися і перебувають під наглядом лікарів. Чи були вони за кордоном, поки невідомо, каже речниця обладміністрації Ксенія Ярікова. Зараз чекають на підтвердження підозр із лабораторії. Нагадаємо, у суботу зареєстрували офіційно підтверджений випадок коронавірусу в регіоні. Це чоловік, хвороба в нього проходить у легкій формі, він також на самоізоляції під наглядом лікарів. За останню добу в Україні підтверджені 62 нові випадки інфікування коронавірусом. Загалом таких вже 480, це дані на 10 ранку. 11 людей із цим діагнозом померли, шестеро одужали. Раз на два тижні проводитимуть дезінфекцію харківських під'їздів. Розпилювати спеціальний розчин будуть у ліфтах, на перших поверхах та оприскуватимуть вхідні двері. Роботи виконують 5 бригад. Підрядник міська служба «Чистий дім Україна» почали сьогодні із центру міста. Обробити мають 3 тисячі під'їздів. Як працюють, бачила Маргарита Дешкіна. Це мотооприскувач. Тут бочок на 10-12 літрів води. Заливається туди вода, з препаратом розводиться. Це з холодним потоком, він просто розпилює краплі. А теплий робиться туманом. Олександр Лямін показує прилади, якими дезінфікує під'їзди. Один працює на бензині, важить близько 20 кілограм. Інший – ручний. Для людей, так, безпечно. І для животних теж. Для людей це безпечно, для тварин також. Основний упор – на місця масового скупчення. Це ліфти та вхідна група першого поверху. Ми передали графік нашого приїзду на дільниці жилкомсервісів. Поширюються оголошення з часом та датою обробки. Працюють по двоє, обов'язково в спецодягу та захисних масках. Те, що у Харкові почнуть дезінфікувати, минулого тижня сказав віцемер Ігор Терехов. Починаємо обробку і дезінфіцирування, прежде всього, під'їздів. Починаємо обробку та дезінфекцію насамперед під'їздів, вхідних груп, потім тротуарів, вулиць та павільйонів зупинок. Те, що стосується наземного транспорту, його дезінфікують в дуже такому жорсткому режимі. І ми слідкуємо за цим. Производиться обробка четвертинним раствором амонія. Обробляємо четвертинним розчином амонія. Сенс проводити дезінфекцію такий самий, як і миття рук милом, або їхня обробка спиртовим розчином. Ці заходи профілактичні. Першим етапом запланована обробка 900 житлових будинків. Там близько 3000 під'їздів. Тими силами, які ми маємо, можна обробити від 300 до 400 під'їздів на день. 300 до 400 під'їздів в день. За 20 хвилин дезінфекцію закінчили. На двері клеїть оголошення. Комунальники кажуть, діятиме розчин годину. Зробили? Так. Молодці. Прибираю на своєму поверсі. А чому? Хлоркою, білізна, звичайно. І кнопки ліфта, все протираю. Ручки дверні, прям сусідам навіть. Не знаю, чим саме дезінфікували, якими засобами. Вважаю, було б непогано, щоб просто у під'їздах повісили оголошення з цією інформацією. Тому що просто вийти і попшикати усе спиртом, наприклад, це ми й самі можемо. За словами Сагана, сьогодні обробили близько півсотні під'їздів. Окрім Клочківської, працювали в будинках парної сторони на проспекті Перемоги. Другим етапом підуть інші райони. І так по колу, поки не припиниться небезпечна ситуація. Щоб обробити під'їзди, знадобиться два тижні. Маргарита Дешкіна та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.
17 лікарень на Харківщині зможуть приймати хворих на коронавірус. Ці дані напередодні оприлюднила Національна служба здоров'я України. Йдеться про 7 лікарень у місті, серед них 2 інфекційні та 10 у регіоні. За даними служби здоров'я, в них можуть обладнати 180 місць для ізоляції хворих. Загалом там можуть прийняти більше 4 тисяч пацієнтів. У цих закладах є 128 апаратів штучної вентиляції легень. За даними речниці обладміністрації Ксенії Ярікової, зараз людей із підозрою на коронавірус доправляють до інфекційних лікарень, дорослої та дитячої. Інші працюють у режимі карантину. Задіють їх, якщо в інфекційних лікарнях не вистачатиме місць. Намети для прийому хворих на COVID-19 розгорнули на Харківщині. Загалом в області та місті встановили 16 тимчасових пунктів прийому людей, повідомив речник Держслужби з надзвичайних ситуацій у Харківській області Ігор Лупандін. Це територія обласної інфекційної лікарні. Тут встановили 2 намети, усередині кілька розкладних ліжок, твердопаливна піч. За даними Держслужби надзвичайних ситуацій України, в усіх областях країни та Києва встановили 217 таких пунктів. У них лікарі зможуть проводити первинний огляд пацієнтів із коронавірусною хворобою та приймати рішення щодо їх подальшої госпіталізації. Такі пункти розгорнуто по всій Україні на території лікарень першої хвилі госпіталізації. Всі пацієнти з респіраторними симптомами, які звертатимуться у заклади охорони здоров'я, повинні пройти первинне скринінгове медичне розподілення щодо входу у приймальне відділення, відділення екстреної медичної допомоги. Первинне скринінгове медичне сортування включає надівання медичної маски на пацієнта та його супровід, безконтактне вимірювання температури тіла пацієнта, короткий збір анамнезу на виявлення респіраторних симптомів – кашель, нежить, задишка тощо. 1500 поліцейських щодня патрулюватимуть сквери та парки Харківщини для недопущення розповсюдження коронавірусної інфекції. Правоохоронці проводять роз'яснювальну роботу щодо дотримання правил карантину. За нехтування ними харків'ян притягуватимуть до адміністративної відповідальності. Чи дотримуються санітарних норм у парку Горького, розповість Світлана Стаценко. Дуже шкода, що ви не вдома. Чому? Я з дитиною гуляю. На центральній алеї у парку Горького гуляє з дитиною Світлана. Ми вийшли покататися на роликах, не спілкуватися у компанії, де більше 10 і так далі людей. У мене є антисептик, ми нічого не чіпаємо руками, не їмо на вулиці. Ну таке. Я обмежую її, щоб вона не лізла руками до обличчя, рота, носа, ока. Це я знаю. Так проходять рейди поліцейських щодо дотримання правил карантину. Його ввели, щоб не розповсюджувалась коронавірусна інфекція. Обмеження діють з 12 березня. Здравствуйте. Доброго дня. Карантин не лякає? До лампочки. До лампочки? На ручки побризгаю. Іди. Ходи, на ручки поприскаю. Це водичка, не бійся. Давай ручки. Ось так. Дивись. Ось так. Я знаю. А чим дихала? До парку в день прийшла й Ірина Путятіна з сином. Ходимо зі стеріліумом в карманчику. Ходимо зі стеріліумом у кишені, там, де потрібно, не потрібно. Завжди протираємо руки. В основному вдома сидимо. А буквально, щоб пройтись туди-назад, йдемо додому. Ось так і проводимо карантин. Неможливо втримати, доводиться пояснювати так, що усе закрито. Дімо, усе закрито, карантин. Діма, все закрито, карантин. Перебувати на даний момент не заборонено. Але це рекомендація Міністерства охорони здоров'я для вашої ж безпеки. Є антисептик, є маски. Є антисептик, є маски. Маски ми носимо у супермаркетах, у громадських місцях. Ось маски 2. А маски давно ви купили? Ну, а взагалі? Взагалі вони нові, але придбали давно, коли карантин лише починався. На час карантину поліція працює у посиленому режимі. Це означає, що для рейдів у громадських місцях задіяли додаткові патрулі, говорить речник управління патрульної поліції Дмитро Гайдук. Патрульна поліція в першу чергу несе інформативну місію до населення для того, щоб користуватися засобами індивідуального захисту, антисептиками, використовували захисні маски, перчатки, тому подібне. За словами Гайдука, такі рейди проводять від суботи. За цей час протоколів за порушення правил карантину не виписували. Штраф за порушення санітарних норм складає від 17 до 34 тисяч гривень. Патрульна поліція закликає дотримуватися заходів безпеки та режиму карантину. Світлана Стеценко, Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків.
І від початку дії карантину на Харківщині правоохоронці склали 191 адмінпротокол. Такі дані на сьогоднішній день надала речниця Нацполіції області Ольга Грабар. Серед порушень правоохоронці виявили заклади громадського харчування, спортивний клуб, побутові магазини та магазини квітів, які попри постановок адміну працювали, каже Грабар. До адмінвідповідальності притягнули 7 водіїв за порушення правил пасажирських перевезень. За словами Грабар, у 4 випадках водії перевозили більше як 10 пасажирів у салоні, в інших 3 возили людей приміським маршрутом. Нагадаємо, штрафи за порушення правил дотримання карантину від 17 до 34 тисяч гривень. Безкоштовне користування велосипедами пропонують медикам та волонтерам у Харкові. Взяти двоколісний можна на автоматизованій станції прокату. У місті таких 13. Цьогоріч сезон відкрили раніше, розповіла менеджерка проєкту Вікторія Смагіна. Чи вплинуть закриття метро та обмеження у громадському транспорті на кількість бажаючих взяти велосипед на прокат, Олександра Новосел розповість. Антон Руденко бере велосипед у прокат. От я з центру доїхав, 20 гривень заплатіть. Ось я з центру доїхав, 20 гривень заплатити і трохи сідниці підкачати. І щоб не пішки йти, трохи цікавіше. Ось сюди його привіз, хочемо тут по району покататися. Це одна з 13 станцій автоматизованого прокату у Харкові. Забрати велосипед можна безконтактно через мобільний додаток, повернути на будь-яку іншу станцію. Така система називається байкшерінг і є альтернативою громадському транспорту. В Харкові вона працює 2-й рік. Цієї весни сезон відкрили раніше через карантин і потепління. Та поки збільшення клієнтів не помічають, каже менеджерка компанії Вікторія Смагіна. Поки не відчувається, я не знаю, чим пояснити, чи тому, що всі знаходяться в стресі, чи тому, що виходять не дуже далеко від дому люди ходять. Ну, я не можу зараз поки пояснити. Це зараз буде видно, напевно, через деякий час, може за 2 тижні. Дивує, от зараз ми з вами стоїмо біля станції, і на ній там кількість велосипедів, в принципі, достатня для того, щоб зараз ними користуватися. Щоб убезпечити користувачів, раз на добу станції дезінфікують. Ми закликаємо наших клієнтів не забувати про особисту гігієну, власну гігієну, про те, що все рівно на таку кількість велосипедів ми не в змозі обробляти після кожного клієнта цей велосипед. Тому обробляйте, будь ласка, руки, користуйтеся рукавичками. Через карантин медикам та волонтерам велосипеди надають безкоштовно, співпрацюють зі штабом обладміністрації, говорить менеджерка. Вони нам дадуть списки, і за цими списками люди зможуть користуватися. В першу чергу медиків і також волонтерів, які будуть займатися тим, що опікуватися соціально незабезпеченими людьми зараз. Смагіна каже, працюватимуть станції до осіннього похолодання. Олександра Новосел та Антон Деркач. Новини на Суспільному. Харків. Обвинувальний акт проти чоловіка, який підпалив двері Харківської обладміністрації, направили до суду. Ерванда Олексаняна підозрюють за 3 статтями. Це хуліганство, погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу та підготовка до умисного знищення або пошкодження техніки газовидобувної компанії. Олексанян – мешканець села Заудя на Чугуївщині. Торік у грудні він підпалив двері обладміністрації, тоді свій вчинок пояснював тим, що влада не реагувала на його скарги щодо руйнування дороги до села. У поліції повідомили, збитки від підпалу становлять 79 тисяч гривень. Під час обрання запобіжного заходу за вчинення вказаного кримінального правопорушення погрожував життю та здоров'ю слідчого та прокурора у кримінальному провадженні. На початку 2020 року готував скоєння підпалу автомобілів бурової компанії на території Чугуївського району міста Харківської області. У січні чоловіка взяли під варту за підозрою підготовці до підпалу техніки компанії, яка, за словами Олексаняна, руйнує дорогу у Зауді. За кілька днів чоловік вийшов з СІЗО під заставу, зараз він вдома. Це просто бред, наговор. От принесли мене, от у мене обвинительний акт. В обвинительному акті ні одного доказательства нету, взагалі ні одного. Относительно того, що я прокурора іздівав і тому подобне, є відео, ніхто нікого не іздівав.
Максимальне покарання щодо Олександряна відповідно до статей до 10 років позбавлення волі. Справу розглядатимуть у Чугуївському райсуді. Опалювальний сезон у Харкові поки не планують закінчувати раніше 15 квітня. Про це Суспільному повідомив заступник головного інженера комунального підприємства Харківські теплові мережі Євген Зінченко. Він також додав, що ситуація з опаленням може змінитися у залежності від погодних умов. По-перше, для цього нема ще підстав, тому що, як відомо, основна вимога нормативних документів – це плюс 8 температура зовнішнього повітря на протязі 3 днів. Друге, ми враховуємо прогноз на більш довгий період, і десь числа так 6-го воно вже буде відслідковуватись така температура. По цього буде прийнято окреме рішення. Зінченко також додав, що у зв'язку із карантином у школах та дитсадках опалення вимкнули. За словами заступника інженера, на його практиці раніше, ніж 15 квітня, опалювальний сезон закінчували усього кілька разів, зокрема у 90-х роках. Більше новин шукайте на сайті Суспільне медіа та на сторінках Суспільне Харків у соцмережах, як назнити зараз на екрані. Далі ефір каналу продовжить програма «Тема дня. Дистанційна шкільна освіта під час карантину». Гостя студії Олена Кононенко, представниця обласного департаменту науки і освіти. Дивіться о 19:20.